Екологічна комісія не підтримала пропозицію партії «Воля» щодо застосування електронної системи «Прозоро» для екологічних коштів. І дане питання не потрапило до порядку денного обласної ради. Тому вже на сесії фракція «Воля» внесла пропозицію поставити це питання на розгляд депутатського корпусу. Я прошу поставити на голосування все-таки ту пропозицію, яка не була підтримана ні бюджетною комісією, ні екологічною, щодо застосування системи «Прозоро» для всіх екологічних коштів понад суму 50 тисяч гривень. Як зауважила заступник голови облради, очільник фракції «Воля» Оля Галабала, всі суми, що виділяються на екологічні кошти, є дотендерними, тобто до 1,5 мільйона гривень. А це означає, що підрядники, які здійснюють роботи, визначаються без тендерів. Хто є виконавцями цих робіт, інформації немає. З усього переліку заходів на суму 80 мільйонів, тільки 6 заходів є ті, які мають, на які мають бути проведені тендери. Це на суму 14 мільйонів 7 тисяч гривень. Решту на суму 65 мільйонів 993 тисячі гривень. Це так звані дотендерні суми. Якщо ми зараз з вами не включимо прозорі тендерні, верніше прозорі відкриті закупівлі для екологічних коштів на суму, я вам сказала, яку 65 мільйонів гривень, то, на жаль, це рішення буде дуже мати великі корупційні ризики. В свою чергу голова обласної ради Олександр Сич закликав депутатів не брати участі в піарі. У мене така думка, що в нас деякі представники політичних сил змагаються, хто більше попіариться на популярних речах. У підсумку пропозиція фракції «Воля» щодо запровадження електронної системи «Прозоро» для екологічних коштів не знайшла підтримки серед депутатського корпусу.